Нарис для неся тау сими родимо, молоди и стари радость святкуймо. Христос народился в Едине Марии, Борис для неся тау, я цветли лихи. Христос народился в Темная нічка землю криває, а пречиста діва нічліг шукає. Небо лоня неї вихлеє, нехати мусила стається за нашу ваги. Ісуса місця в світі не було. О, великим степі, о, відні вертепі, так причиста діва на ніч прибула. О, великим степі, о, відні вертепі, так причиста діва на ніч прибула. З тяжкої дороги діва спочила, і Божого сина там породила. І наша спаса полова жила в ясних, хай тобі, Маріє, душа радіє. І наша спаса полова жила в ясних, хай тобі, Маріє, душа радіє. Котра найясні ще зоря світилась, вона над стаєнкою низько склонилась. І причудна світом стаєнка красилась, де причиста діва сина родила. І причудна світом стаєнка красилась, де причиста діва сина родила. Пастирів стаєнці тоді не були, вони своє стадо полі стерегли. Ангели злетіли, пастирі зраділи, полі заспівали над пастирями. Ангели злетіли, пастирі зраділи, полі заспівали над пастирями. Благовіщу радість велику для вас, що вже народився сьогодні ваш спас. Хлопко, поспішайте, дитятко, вітайте про велике чудо, розповідайте. Хлопко, поспішайте, дитятко, вітайте про велике чудо, розповідайте. Пастирі за стадо своє забули, Maria, you're
Каждый год мы стараемся делать такие вот обряды, такие праздники. Так же самое, как и тут, и внизу, на нужный раз сегодня сделали. Ну там мы так пока без большие, скажем, это самое афиширование, но делали так же самое такой праздник. Место, которое недолго, вот батюшка. Серьезно? Чуть-чуть.